Dr. Stanich. Поразнайте і...
мене трошечки було спати. Ну, то для початку за знайомство і зустріч, що? Чи
добре, то індіани хоча й мали де піти. А я де піду? До Гумбольдт-парку? Я світ там голий босий себе не вирив. Ми мусимо якось зорганізуватися. Але ж ми маємо ті різні клюби емеретів. Клюби, шруби. Я не заходжу до цих клюбів. Я знаю, що там діється. Прийдемо, трохи кави вип'ємо, трохи покадемо, а поза тим... Ні. Знаєте, нам треба таку організацію, так як ті американці мають піти, ті щирі пантери. Що то за пантери без зуби? Ми ж могли назвати свою організацію, зачекайте. Назвати... Корпус! Так. Корпус! Комітет оборони рятування права українських сеньорів. Корпус! То знаменита ідея. Я мушу зараз іти людей організувати. Чекайте. Знаєте, таку велику подію, як створення нової організації, треба якось закрити. Дай Боже, щоб ваш корпус піднісся на ноги. Піду на рибу, що риба не кусає, то кумарі кусає. І ревматизм знову мені докучає. Може я піду до сина, може він трошки менше візьме, як доктор Цвінник.
що ми переїхали у Огера? Вже недалеко. Але як далеко? Півінча? Thank you.
смей, о, Боже, ой, то ми спізнимося на той тазні. О, о, come on, boys, ми їдемо. Come on, little Joe. Capito, man? Capito, capito, голові. Let's try to be